Невелика нарада перед тренуванням. Кілька слів від тренера, традиційне гасло. І до роботи. БК «Рівне» вперше у власній історії візьме участь у найвищому баскетбольному дивізіоні України – Суперлізі. Це право команда виборола разом із золотими медалями минулорічної вищої ліги. До цього здобутку колектив йшов від моменту створення. Перший рік у нас був четверте місце, потім у нас було постійне друге місце, тобто ми завжди були крок до чемпіонства, крок до Суперліги. Зараз команда набирає форму, допомагає повернутися до найкращих кондицій гравцям Денис Спиридонов. Він цьогоріч доєднався до тренерського штабу рівнян. Ганяти є кого. У команді залишився майже весь чемпіонський склад. Не дорахувалися лише Олексія Адедирана, який покинув клуб через сімейні обставини. Натомість до рівнян повернувся Артем Водолазький та клуб підписав кращого форварда минулого сезону вищої ліги – 28-річного Максима Мочалова. Для нього цей сезон буде дебютним у Суперлізі. Я дуже хочу старатися, дуже хочу тут залишитися, щоб вони не жаліли, що підписали мене, погукали. Ну і хочу просто свій рівень показати на новому рівні для мене. Всі хлопці класні, дуже приємні, товариські, дуже комфортно. Як сім'я, дуже, дуже приємно і дуже, ну, я дуже просто війшов сюди. Процес комплектації команди ще не завершено. Президент та тренер на постійному контакті. Кожного дня нові прізвища, звіти агентів та розмови із потенційними новачками. Орієнтуються на іноземний ринок. Є потреба ще як мінімум у двох виконавцях. Я хотів би, щоб до команди підсилили перший і п'ятий номер. Скоріше за все, це будуть іноземці, американці, тому що в нас українські гравці, на жаль, не так багато. Тобто зараз ведемо перегляди, не все так гладко здається, як мені здавалося. Ну, ми знаємо чому, тому що у нас зараз так в країні, де війна, тому не всі хочуть їхати до нас. Точно із першого матчу готовий вмикатися на усю потужність Дмитро Тимощук. Він у клубі з моменту створення. Протягом цього часу мав кілька пропозицій змінити баскетбольну прописку, але залишався вірним рідній команді та своїй дитячій мрії. Дмитро на рівні Суперліги гратиме вперше. Так стало, що я залишився і ми дійшли до золота і мені надзвичайно приємно, що наше місто стало чемпіоном, і разом зі всіма хлопцями, з якими ми пройшли таку довгу, важку дорогу, і я хочу з ними спробувати разом зі всіма. Будемо псувати нерви, будемо незручною командою. Можливо, на це не буде все виходити, але боротись ми будемо. У керма команди – безсумнівний авторитет Михайло Переверзій. Головний тренер привів клуб до історичного чемпіонства у вищій лізі та поведе команду у бій в першому суперліговому сезоні. Наставник у рівненському баскетболі незмінно із початку 90-х. Був тренером нашого пульсару у суперлізі. Пам'ятає фінал Кубка України та п'яте місце в елітному дивізіоні. На ці здобутки буде орієнтуватися і БК «Рівне». Спробують навіть зазіхнути на більше. Ми готуємося до дуже серйозно готуємося, але казати щось наперед, як і завжди, у нас було треба вирішувати долю кожної гри, перемагати. У команди лише два баскетболісти, які грали на рівні Суперліги – це Артем Водолазький та Віктор Герасимчук. Якщо Артем виступав на такому рівні рік тому, то Віктор – цілих сім. Востаннє в еліті виходив ще у складі «Волиньбаскет» із Луцька. Опісля прийшов на допомогу клубу із рідного міста. І разом із БК «Рівне» знову повертається в когорту найсильніших. Те, що за плечима 42 роки, каже, не проблема. Викластись навіть повних 10 хвилин в Суперлізі за чверть – це буде дуже тяжким кожному. Тому краще 2-3 хвилини на максимум і відпочивати. А вийти забити свою переможну трієчку, я думаю, я зможу. Сезон у Суперлізі стартує з жовтня. До цього часу рівняни планують зіграти із БК «Самбір» у Львові 10 вересня. До Рівного приїде також Івано-Франківська «Говерла» 15 вересня. Також у планах гра із баскетбольною командою Львова та участь з 22 по 24 вересня у турнірі в Луцьку. Там будуть команди Суперліги – «Київбаскет», «Черкаські мавпи» та «Старий Луцьк». А далі – історичний сезон в когорті найсильніших українського баскетболу. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV.